Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Інтермодальний хаб може з'явитись у Хмельницькому. Про це розповідає радник голови з розвиткової економіки Хмельницької облдержадміністрації Василь Міракін. Каже, цей логістичний вузол буде об'єднувати залізничне, автомобільне та авіасполучення. Якщо сказати коротко, що саме слово означає інтермодальний хаб, це є фактично система об'єднання різних систем логістики. Це є комбінація логістики, ну, тобто транспорту, залізниці, там, авіасполучень, значить, і збір товарів від різних підприємців. І надання послуги цих товарів доставляти від дверей підприємця до дверей фактично споживача цього товару. Це проект, де має бути в сукупності фінансування і з точки зору влади, і з точки зору бізнесу, і з точки зору міжнародних іноземних компаній. За словами Василя Міракіна, цей напрямок входить у стратегію розвитку Хмельницької області. То це проект не короткий, тобто це проект, який буде реалізовуватися наступних 5 років. Але вже крок за кроком робиться для реалізації цього проекту. Тобто виділяються якісь кошти для відновлення аеропорта, виділяються кошти автодором для відновлення дороги і, повторюю, що є кошти для того, щоб запрацював індустріальний парк. Ми стаємо тоді площадкою цікавою, куди має прийти такі величезні компанії, як сьогодні, наприклад, там в Америці працюють, як Amazon чи інші компанії, які хочуть розміщати свої товари і реалізовувати їх не тільки в рамках країни, а назовні країни. Трендом цьогорічного туристичного сезону в Кам'янці-Подільському стане намисто, повідомляє Лілія Петрук, головний спеціаліст відділу інформаційного забезпечення та зв'язків зі ЗМІ Кам'янець-Подільської міської ради. За її словами, на відкриття сезону 19 квітня організатори закупили 40 тисяч червоних намистин. За годину до початку кожен зможе зробити собі прикрасу і приєднатись до фольклорного флешмобу «Подільське намисто». Прес-секретар повідомляє, ключовими подіями туристичного Кам'янця 2019-му стануть 235-річчя повітроплавання, 100-річчя урочистої обітниці на вірність Українській Народній Республіці та молодіжна столиця України 2019. Протягом 3 днів офіційного відкриття сезону відбудуться близько сотні заходів та акцій. Екологічно небезпечне місто покажуть в Хмельницькому арт-центрі «Масло». За словами координатора центру Інни Пасєки, у «Маслі» відкриється виставка фото та відеоробіт на екологічну тематику. Вона присвячена українському місту Кам'янське, яке, за словами співавтора виставки Андрія Рачинського, місцеві жителі називають екологічно небезпечним. Відкриття експозиції відбудеться сьогодні, 5 квітня, о 18-й. Над цим проектом ми з Данилом Ревковським працювали на протязі року. Вивчали весь Дніпропетровський регіон і зупинились на місті Кам'янська, який до 2016 року називався Дніпродержинськ. Чому саме це місто? Це один із типових постіндустріальних міст з великою екологічною проблемою, з великим відсотком населення. Наразі жителі цього міста просили визначити місто екологічно небезпечним, але цього поки що не зробили. Сьогодні в 11-й годині в Хмельницькому стартує Кубок України з практичної стрільби в розділі «Карабін», повідомляє керівник осередку Федерації практичної стрільби в Україні Олександр Воробйов. За його словами, участь у змаганнях братимуть понад 50 стрілків. Хмельниччину представлятимуть 10 учасників. Спортсмени виконуватимуть 12 вправ. Стрілятимуть з карабіна в рухому та нерухому мішені з різних відстаней. Найближча – 10 метрів, найвіддаленіша – 350 метрів. Завтра відбудеться прим-матч. Стрілятимуть судді, які обслуговуватимуть Кубок України. А в суботу та неділю змагатимуться учасники. Наші кореспонденти планують працювати на полігоні, тож від них ми дізнаємось подробиці першого дня Кубку України з практичної стрільби в розділі «Карабін». Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 8:30. Побачимось!